Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу виборчих комісій Дніпра та області. З нами координатор громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадим Головченко. Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області, має дві вищі освіти – за фахом інженер та юрист. Протягом багатьох років займається моніторингом виборчого процесу. Хобі – футбол. Вадиме, радий вітати вас у нашій студії. Власне, перейдемо до нашої розмови. Процес реєстрації вже завершився, залишається лише оприлюднення цих списків. 2 числа, 2 жовтня вони мають бути доступні для всіх бажаючих з ними ознайомитись. Власне, які умови мали забезпечити для себе політсили, щоб бути зареєстрованими? Ну, перше, Андрій, добрий вечір. Вітаю вас з 2-ї річниці існування каналу. Дякую. З доброю назвою як відкритий. Сподіваюся, ви будете на всьому протязі відкриті для всіх політичних партій, суб'єктів виборчого процесу, в тому числі і для громадськості, за що вам дякую. Виборчий процес включав такі етапи, передусім, з моменту він розпочався 5 вересня, і вже з 15 по 25 партійні організації повинні були провести, повідомити територіальні виборчі комісії про конференції з приводу висунення відповідно кандидатів на посади сільських, селищних або міських голів, а також відповідні висування до той чи іншої ради партійного списку. Це передусім мається на увазі з громади з понад 10 тисяч виборців, а також відповідно висування кандидатів в громади до 10 тисяч. Я б хотів би акцентувати, що практично партії в цьому більшість дотримувалися відкритості і прозорості. На жаль, не всі, на що я б хотів би констатувати, бо нам на деякі конференції не вдалося потрапити. Саме громадянські мережі «Опора». Нашим представникам, да, ми як засіб масової інформації являємося, і нашим журналістам були певні перешкоди. Ну, по-перше, ми не знайшли про конференції оголошення на сайтах офіційних партій «Громадська сила» та «Блок Вілкула. Українська перспектива». Ми дізналися про «Блок Вілкула» від територіальних виборчих комісій. Завітали в визначений час, з проміжку там за півгодини, але, на жаль, приміщення не змогли потрапити, щоб наскільки прозоро, доступно і так далі. Відбулася дана конференція. А так? Чимось вони це мотивують? Нічим. На жаль, навіть на телефонні дзвінки вони не відповідали, пояснень ніяких не було. Інший момент, були дві конференції з цікавого партії «Слуга народу». Одна була обласна в місті Дніпро, друга була в місті Кривому Розі, Криворізька міська. Вони дуже протилежні, якщо Криворізька показала доступність, прозорість наших представників, побували без всяких перешкод, відбулася акредитація, весь процес відбувся. Зробили фото-відеофіксацію, необхідні коментарі при цьому отримали. Ми відобразили це в новинах. То вже на обласному місті Дніпро були певні перешкоди. Спочатку нас акредитували, потім повідомили про обмеження і відповідно відміну акредитації в зв'язку з проблемою COVID-19. Але ж ми намагалися відвідати дану конференцію, побачили, що там знову гості були, знову якісь свої журналісти або не свої, бо побачили телерепортажі на соціальних мережах, на певних каналах. Ну, це не дуже добре для партії, яка тільки перший раз нова і в Верховній Раді, і відразу ж демонструвати закритість своєї роботи або там якусь упередженість. Ну, фактично, між собочок такий відбувся. Ну, типа щось того. На інших також у нас було перепони потрапити на конференцію промоніторити політичної партії «Голос» обласну. Ми пропонували, оскільки зробити в разі чого, вони послали, що у них акредитація вже закінчила завчасно, за 2 дні. І була як одна з пропозицій відкритості і демонстрації, це в соціальну мережу на їхню сторінку, щоб вони пряму трансляцію організували, і нас би це задовольнило. Ну, на жаль, вони цього і теж не продемонстрували, що, ну, певної упередженості. Там, де були, не завжди партії демонстрували відкритість в плані прозорості списків.
Бо було б добре, коли партії демонструють там трансляцію, організовують для соціальних мереж. Це для виборців зручно, для громадських активістів, для міжнародних спостерігачів, для журналістів цей момент дуже саме цікавий для аналізу, а хто йде від якої партії, наскільки дотримано процедуру. На жаль, партії, дотримуючись юридично, але етично, вони певні норми закритості все-таки демонстрували. Хоча не всі. Ми побували на тому числі, там, от, наприклад, у нас дуже довго була конференція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини», при тому, що дуже була тяжка реєстрація, акредитації, було певне напруження, вони цікавилися, а чого ми хочемо побувати, але момент відкритості вони все-таки продемонстрували, і нам дуже приємно, що таке відбулося доступності. Слідуючим етапом це було подання до територіальних виборчих комісій відповідно. І тут вже партії тягнули більшість майже до останнього. Останні два дні було наймасовіше подання до територіальних виборчих комісій на реєстрацію відповідно. От для себе, як ви пояснюєте, з чим це пов'язано? Тобто дехто не хотів зареєструватися чи як? Тобто людина приходить останній день, мало що там може статися, якась кома не така, щось інше. Дивіться, я думаю, навіть в закритості конференції партії, це передусім у них не було останніх узгодженостей з приводу формування взагалі бачення списку, хто на якому місці, які прізвища. Можливо, не повністю ще було заповнено, чому вони певні перестороги по поводу закритості для журналістів, на мою думку, і створювали. Другий момент – це не весь пакет документів в плані організації, освіченості їх юристів, бо були факти, що мало що останній день пізно приносили. Я зафіксував за 2 хвилини до зазначеного часу, коли партія забігає в комісію, і в неї ще не весь пакет документів, і каже з флешки, де мене можна роздрукувати і так далі. Це наш край, да? Це було таке. І мене це дуже дивувало, що було, вроді, досвідчені є і юристи, і вроді там є дуже пізнавані особистості як кандидати, але в плані організації там, на жаль, виникають певні труднощі. Пояснювання я не можу зрозуміти, це краще вже до них самих дізнатися на прямий коментар. А таких організацій було достатньо. Не тільки в Дніпрі, було і в інших регіонах, я спілкувався з іншими членами комісії. В Київській області був взагалі фатально, коли за 20 хвилин до закінчення терміну партія привезла не в ту комісію подання. Тобто і тут взагалі парадокси трапляються. І далі засідання комісії. Комісії деякі там, можливо, супереження, а деякі все-таки перевіряли щільно, дуже з дотриманням законодавства, і були певні відмови в реєстрації політичним партіям. Дніпровська міська виборча комісія нам відмовила двом політичним партіям «Наш край» і партії «Зелених України». В обласної виборчі комісії відмовила аграрній партії, партії «Зелених України» і, здається, партія, мабуть, частини членів партії «За майбутнє» відмовлено в реєстрації. І інший не готов. Поки що так дві мені я згадую. Які загалом мотиви того, що, скажімо, виборча комісія може просто скасувати реєстрацію чи не допустити, правильніше буде говорити, до виборів? З того аналізу, як наймасовіше була проблема, є дві. Неповний пакет документів – раз. Другий момент – недотримання гендерних квот – це два. Майже у більшості партій таке було. І в більшості таких відмов я читав. Вадиме, давайте уточнимо для наших глядачів. Наскільки я розумію, гендерна квота – це у кожній п'ятірці 1-5, там 6-10, таке інше. Має бути 2 жінки, 2 чоловіки, як мінімум. Мінімум 2 представника однієї статі, іншої статі, мається на увазі. Якщо там 3 жінки, то 2 чоловіка, якщо 3 чоловіки, то 2 жінки і так далі. Якщо вже немає відповідності, то через одно чергуватися чоловік-жінка, чоловік-жінка. От, відповідності. І відповідно ж так же в територіальних виборчих округах. Але ж, ми наскільки партії це дотримувалися, доступу у нас до даної інформації ще, поки що немає. Ми сподіваємося,
сподіваємося, що завтра територіальні виборчі комісії все-таки, бо зараз, навіть сьогодні, йдуть суди, приймають рішення, вчора, позавчора, з приводу позовів політичних партій, суб'єктів виборчого процесу на територіальні рішення, прийнятих рішень територіальними виборчими комісіями. І вже коли ми бачимо остаточно, хоча, можливо, будуть і апеляції, що теж затягне певні вимоги законодавчі на оприлюднення інформації з приводу реєстрації тих чи інших кандидатів від тих чи інших політичних партій. Ну, ми в очікуванні, що вже завтра першу буде оприлюднено на сайті Центральної виборчої комісії відповідності розділ «Місцеві вибори» по громадах. Відповідні кандидати передадуть дану інформацію територіальній виборчій комісії. Так, ви згадали про судові позови, тобто партії позиваються, що не згодні з рішенням комісії про відмову у реєстрації. А от у вас є інформація, чи обмежений суд у часі, скажімо, стосовно прийняття рішення? От ми знаємо, наприклад, деякі справи можуть переноситись там на місяць, на два, на три, на півроку і таке інше. Тобто там не може бути таке, що комісія неправомочно поступила, да? Рішення буде, там, я не знаю, у грудні 2020 якогось два року. Дні, два дні в них є на розгляд відповідної позовної заяви. І, от, наприклад, вчора, наскільки мені відомо, один суддя при отриманні позовної заяви від аграрної партії до обласної виборчої комісії взяла самовідвід. Тобто сьогодні вже якийсь інший суддя вже повинен прийняти рішення з приводу даного позову. Так, Вадиме, ми більш так говорили про партії. Давайте поговоримо про міських голів. Скажімо, це такі міста великі та середні, як Дніпро, як Павлоград, як Новомосковський, як Кривий Ріг, те, що стосується саме Дніпропетровської області. Які були умови реєстрації кандидатів на посаду саме міського голови? Ну, і скільки, якщо ми говоримо про Дніпро, от і скільки там кандидатів, ну плюс-мінус? До Дніпровської міської виборчої комісії подано і затверджено реєстрація всіх кандидатів, це їх 17 чоловік, які в тому числі і самовисуванці, і висунуті політичними силами. А, тобто на міського голову можна йти самовисуванцем? Так, да, на відміну, незалежно від яка кількість громад, чи до 10 тисяч, чи понад 10 тисяч, на посаду міського сільського селища, голову може бути висунутий кандидат як відповідно політичною силою, також і шляхом самовисування. На відміну, якщо в депутати в громади понад 10 тисяч, лише через механізм висування політичними партіями. Так, по інших містах, по Кривому Рогу, Новомосковську, Павлоград, там були якісь проблеми? Ну, дивіться, в Кривому Розі такий неприємний казус трапився нещодавно, паралізована робота комісії на певний час. Там є інформація, що один із членів комісії захворів на COVID-19, і, відповідно, комісія знаходиться два дні на санітарних вдома. Відповідно, ну, тести, мабуть, проходять. Відповідні. Так, да, відбувається тестування, здають відповідно медичні. А я б хотів би констатувати, що в цей час обробка відбувається приміщень. Оце вони приймають через електронну пошту відповідні документи, але це все ж вже й створюються певні труднощі. Якщо людина захворіла, то наскільки нам відомо, протікає хвороба тяжко і до приблизно 2 тижні, плюс карантинні вимоги ще 2 тижні, тобто практично виборчий процес закінчується. І тут партіям потрібно подбати про відповідні заміни, щоб не було паралізована робота комісії. Відповідно, після карантинних вимог цих 2 днів комісія, хто здасть, хто здоровий, знову приступить до виконання своїх обов'язків і, відповідно, буде організовувати вже до подальшого виборчий процес. В місті Кривому Розі, до речі, на один бюлетень більше отримають виборці, бо єдине місто, де будуть обирати районні ради в місті, в них 5 буде бюлетнів. В всіх інших містах і населених пунктах буде 4 бюлетні. Ну так, у нас ліквідували районні ради, вже не буде виборів. Да. Так, Вадиме, от я, чесно кажучи, не планував про це питати, але все ж таки, якщо зайшла мова про бюлетні, от розкажіть про особливості, ну, хоча б по Дніпру, да? От 4 бюлетні, за кого будемо голосувати, і там якось дуже ускладнилась процедура, тому що людина має фактично, чи, наскільки я розумію, знати список, хто йде, хто подобається, хто не подобається, да? І ставити там якісь номери, як це буде? Ну, саме легше голосувати – це за вибрати кандидатуру на міського голову. Це приблизно залишиться стара процедура. Необхідно побачити, ну, пізнаване прізвище, за кого вони хочуть проголосувати, поставити галочку або плюс в визначеному місті. І, відповідно,
потім вкинути в урну для голосування. Уже всі інші три бюлетня, по-перше, в чому новина в даних для жителів виборців Дніпра? Ми вперше будемо голосувати за депутатів Дніпровської районної ради, в тому числі разом з сільськими районами, які раніше були районами Царичанський, Петриківський, Слонянський район. Зараз вони всі, це ми, Дніпровський район, в тому числі місто Дніпро. Ну так, у нас в області було 22 райони, на сьогоднішній день так, це 7. Так, да. Потрібно обрати депутатів районної ради, від політичних партій, обласних і міських. Тут уже ці три бюлетні будуть відрізнятися. По-перше, вони всі, кожен вид бюлетнів кольором відрізняється. З другої сторони, відрізняється своєю складністю. Це те, що новела нинішнього діючого за нового законодавства. І ми, що найбільше пересторога і важлива для загального доступу, інформаційна кампанія для виборців з приводу правильності заповнення. Необхідно виборцям визначити спочатку партію, за яку вони хочуть проголосувати, і дізнатися, чи вона балотується в міську раду, в районну раду і обласну. Бо може бути, що партія балотується лише в обласну раду або лише в міську раду. Або не зареєстрована чи туди, так, чи туди. Так, так. І так, ми так, маємо такі да, прецеденти, да, ми да, про да, не да. вже говорили. Вибрати певну партію, поставити галочку, там два значення, дві колоночки, галочку або плюсик, і в визначеному місці, не виходячи за межі полю. Другий момент. Треба, відповідно, трафарет, там друга колоночка, поставити номер кандидата. І напроти трафарета далі продовжується строчка, і там від 5 до 12 кожна партія мала можливість висувати кандидатів на кожний територіальний виборчий округ. І прізвище, під яким номером, там, наприклад, Сідоров, номер 1, от ставимо номер 1. Яблуневий, там, номер 2, вибрали ви Яблуневий, ставите 2. Відповідно, другу колоночку трафаретом. Це приблизно трафарет, я називаю позначення, таке схоже, як раніше позначав на поштові індекси, зазначенням певного числа. Якщо ви не знаєте цих осіб, або не знаєте, за кого проголосувати відповідного кандидата, буде достатньо однієї відміточки, це не буде помилка, якщо ви лише виберете партію, і відповідно, а вже потім територіальна виборча комісія, відповідно рейтингового голосування, визначить, хто наступний зайде, отримає підтримку виборців, отримає депутатський мандат. Да, ну і я розумію, якщо там людина набирає, там, умовно кажучи, номер 7, да, набирає певну кількість голосів, да, він рухається у списку, у єдиному списку, і, відповідно, має більше шансів пройти так, до Ради. Да. Так, Вадиме, от я хотів, до речі, трохи повернутися назад у нашій розмові, саме до політичних партій. Ми так трохи не завершили про судові тяганини. От уявімо ситуацію, що, скажімо, там якась партія там за все хороше проти всього поганого, да, там, не була зареєстрована чи то в області, чи то в місті, чи то в районі. Да? Суд приймає рішення, що дане рішення комісії було незаконним чи неправомочним. Да? Відповідно, що має робити комісія? Вона 100%, ну, навіть якщо вона апеляцію програє, наприклад, знову ж таки уявімо ситуацію, да? Вона програє апеляцію, тобто партія реєструється автоматично, чи як це відбувається? Комісія зобов'язана прийняти рішення, виконати рішення суду. Тобто рішення суду – це є вище, ніж рішення комісії. Так, давайте, якщо ми вже про комісії, ваша загальна характеристика, мабуть, почнемо з обласної. Ну, по-перше, комісії, ну, що обласна, що міська в Дніпрі, вони дуже потужні по своєму складу. Мене дуже радує, по-перше, навіть не то, що дотримання кворуму, в них майже 100% дуже часто явка на засіданні комісії, ну, іноді там 80%. Це вже певні позитивні моменти, бо раніше, я пам'ятаю, були труднощі навіть з кворумом. Там часто було там половина, бо є люди трошки більше половини, ходили на засідання. Це кожне засідання дуже висока явка, це певна конкуренція між політичними силами, а з другої сторони, це і певний контроль, і демократичні, більш якби значення прийнятих рішень, більш воно вагоме, на мій погляд. З другої сторони, обласна комісія, вона свої рішення дуже інформативно розміщує на сайті органу місцевого самоврядування, на сайті сторінки своїй, в сайті обласної ради. Міська виборча комісія, на жаль, тут є труднощі, щоб знайти інформацію прийнятих рішень на сайті міської ради. Вони, ну, це в першу чергу відповідає керівництво комісії, голова, заступник та секретар. Чому вони не подають відповідно органу місцевого самоврядування дану прийняту інформацію? А вони зобов'язані, до речі, що це по бажанню?
комісія в будь-який визначений спосіб, мені невідомо, в який в них визначений спосіб, в тому числі свою інформацію вони повинні, органи місцевого самоврядування повинні їм надати можливість. Я не чув від членів комісії, що їм орган місцевого самоврядування не надає таку можливість на оприлюднення прийнятих рішень. І часто журналісти цікавляться, як можна дізнатись. Перше, можна дізнатися на інформаційний стенд, він повинен прийняти рішення оприлюднюватись не пізніше наступного дня, 11 години. А часто вони бувають не дуже читабельні в плані тому, що друкує принтер з браком. Це є певні моменти. Другий момент – не всі рішення, додатки там можна знайти. І це б могло бути виходом це оприлюднення через, відповідно, я наскільки говорю, там сайт органу місцевого самоврядування. В інших населених пунктах були на початку певні труднощі з обладнанням, приміщенням, там Новопільський, Криворізького району комісії. Але зараз більш-менш, от ми проїжджали вчора, всі комісії забезпечені. Наприклад, по Дніпру вчора був останній день календарного плану із приводу від суб'єктів виборчого процесу політичних партій та кандидатів отримання пропозицій кандидатів в дільничі виборчі комісії. Вони вчора до 24 години відповідні. 30 вересня так, зазначимо, так. Да, тому що люди можуть так, в різний день дивитися. Так, і комісії були всі на місці, їхні представники, більшості, не більшість, а всі. От ми проїхали вчора 4 комісії, до 24 години вони всі працювали. Було в середньому 20-21 подання, це по місту Дніпро, це дуже добре, бажано б, щоб вони ще й подавали 100%, а не там 5-10 чоловік дільничі. Але є ще термін комісії визначити, чи є проблеми, чи є задвоєння. І відповідно, потім, якщо недостатньо там кількість по яких-то комісіях, зробити пропозицію від голови комісії на доповнення відповідних комісій. Ну тут би я рекомендував, щоб треба комісії комплектувати по максимуму, бо у нас є проблема COVID-19 і організація голосування за місцем перебування. Навіть хворий на COVID-19, ми не можемо йому не надати право проголосувати навіть вдома. Просто треба дотриматись певних механізмів захисту, що передбачено певною постановою. І тут уже держава зобов'язана забезпечити територіальні і дільничі виборчі комісії відповідними елементами захисту. На жаль, в бюджетах комісії нуль. От вчора я спілкувався з головами. Вони не можуть це закупити навіть. І це є певною вже проблемою. Відповідно, в одній комісії мені повідомили, що в них там хворих 5 чоловік, але невідомо, чи ОРВІ, чи там інша якась чи хвороба. Да. Інше, так. Да, тобто, і тут вже, а вони ж приймали документи від суб'єктів вибору партії кандидатів. Тобто це вже певно повинні санітарні вимоги дотримуватися. А раніше територіальні виборчі комісії отримували міські та обласні від політичних кандидатів знову. І це вже необхідно було дотримуватися, це теж може бути сплеском захворюваності, і воно має вплив потім на організацію самих. Крім цього, самі комісії дуже нехтують, не завжди на своїх засіданнях дотримуються там дистанції, відповідно, масочний режим, рукавички, немає часто, не зустрічається особливо там сільські санітайзери з приводу рук і обробки. Та, в це принципі, у нас таке по всьому місту, по всій області, так що це не але проблема це, не але тільки це може паралізувати роботу саме визначальний, і воно, я б сказав би, більше має значення для самих виборців, потім напруга в день виборів буде. Вадиме, формування дільничних виборчих комісій, тобто ті, хто безпосередньо буде працювати, що називається, в полях, що там, коли сформують, яка процедура? Якщо можна не дуже довго, у нас буквально 3 хвилини лишається. Відповідно, територіальні виборчі комісії, якщо це в Дніпрі, то районні в місті повинні там Соборна, Шевченківська, Чечелівська, Новокадацька, Самарська, Амур-Нижньодніпровський індустріальний сформувати до 9 жовтня територіальні виборчі комісії і оприлюднити. Комісії потім повинні провести свої перші засідання не пізніше, як на другий день, і розпочати свою роботу, щоб потім отримати попередні виборчі списки від відділів ведення Державного реєстру виборців і розмістити для надати для ознайомлення виборців. І тут знов головне дотримання санітарних норм, бо це може бути одним із моментів захворюваності сплеску.
Ну, от, Вадиме, ви сказали, що фактично 9 числа, 9 жовтня мають бути сформовані дільничні комісії. Да? Це залишається скільки? Ну, трохи більше, як два тижні. Ну, тиждень, можна сказати. Да, до виборів безпосередньо. А, на роботу. До виборів, до 25 жовтня. Да? От, чи достатньо цього терміну, цього сроку, щоб люди, власне, увійшли в такий робочий стан? Да? Тобто, це маса ж людей і, можливо, далеко не всі з них знайомі з тонкощами виборчого законодавства. Головна проблема для Центральної виборчої комісії, для такого об'єму людей – організувати навчання. А оскільки навчання дистанційне – Zoom, це треба за допомогою органів місцевого самоврядування, і щоб партії тих осіб, які пройшли навчання, підійшли відповідно, потім не міняли. І щоб провели ще окремо навчання самі кандидати і партії. Бо оскільки є певні зміни, і багато членів комісії не є труднощами, вони мають досвід. Але головна проблема, що вони не читають зміни в законодавчих актах. І потім допускають певні процедурні порушення, які навіть тягнуть потім на кримінальні справи. Вадиме, от наостанок хотів би торкнутися ще такої теми. От за вашим досвідом, можливо, навіть не ця кампанія з виборів місцевих депутатів, а загалом і попередньої парламентської, президентської, і там раніше можемо зайти, члени комісії, там дільничних, обласної, міської, ну, центральної ми говорити не будемо, але все ж таки, вони орієнтуються в першу чергу на норми діючого законодавства чи на політичні якісь свої вподобання і на ті партії, від яких вони, власне, висунуті? Незалежно, член комісії, від яких політичних партій або кандидатів, вони повинні дотримуватись передусім законодавства. А представництво тих чи інших кандидатів, партій або кандидатів, це як захист певних і норм, і інтересів законодавчих норм, що не буде порушено на користь той чи інший. На жаль, раніше дуже було це помітно. Зараз комісії більше стали відповідальними і територіальні, подивимося, як дільничі будуть це виконувати, бо головне голосування відбувається на дільницях, підрахунок головний на дільницях, а вже територіальні потім працюють вже з результатами ті, що зробили, підрахували дільничі виборчі комісії. Тут головне, щоб вони дотрималися відповідних норм. Да, ну ви сказали, мають робити, мають дотримуватися, а за практикою взагалі, чого більше в роботі комісії політики, чи все ж таки? Ну все-таки, от якщо брати, оцінювати роботу обласної або міської, тут вже дуже вели комісії, почали на закони звертати професіоналізм, і вони вже в дискусії, в них дуже професійні відбуваються, що мене дуже радує, хоча вони представляють певні політичні партії, і, ну, але трапляється перша упередженість, як ви кажете, представляють того чи іншого інтересу відстоюють, це передусім чим далі від Дніпра, населений пункт, тим і рівень демократії. Голова сказав. Так. Вадиме, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з координатором громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадимом Головченко. На все добре.